Дорогі побожани, дорогі друзі, я думаю, що настала моя черга сказати декілька слів щодо свого бачення розвитку, майбутнього розвитку нашої громади. І я хотів би сказати декілька слів про те, що от сьогодні ми очікуємо гостей, я не знаю, там Тимур Юрійович зараз дивиться в смартфон, чи пишуть вони, чи дзвонять, ми ще цього не знаємо. От, але ж ці люди, я вже про це сказав, нам досить сильно допомогли в тому, щоб наша громада відбулася, по-перше. Але по-друге, якщо навіть вони не застануть, ну скажімо, на наше, чи ми не застанемо їх на нашому зібранні, то я хочу, щоб цей відеозапис їм був переданий, тому що я хочу звернутися до них зі словами критики. От, критика, вона досить обґрунтована, як на мій погляд, тому що те, що зараз робить парламент наш, то яким чином розвивається процес децентралізації, це зовсім не вкладається в ті рамки і параметри, які це було задумано ще 5 років тому. От, тому що ми враховували досвід, Україна враховувала досвід таких стран, як Польща, Фінляндія, багато стран Європи, от щодо децентралізації. І в цій вертикалі державній взагалі відсутні ради районні. В усьому світі, в Україні чомусь зараз парламент ввів районні ради як окрему одиницю адміністративну. З якими повноваженнями ніхто не знає. Тобто є повноваження, визначені законом у об'єднаних територіальних громад, є повноваження обласних рад, є бюджети області, є бюджети ОТГ. Що таке бюджет районний і що таке районна рада, які повноваження, ніхто не знає. Навіщо це робити? Ніхто цього не розуміє. От, я хотів би це питання задати от нашим, скажімо, друзям і людям, які зараз очолюють процес децентралізації в Україні, тому що я, юрист, я сам не бачив на це запитання відповідь. Навіщо нам район? Що він буде робити? По-друге, якщо ви вже визначаєте район як окрему адміністративну одиницю, то ви, Верховна Рада, приймає постанову, до якої першою про створення та ліквідацію районів. Першим пунктом вони створюють райони, третім пунктом вони ліквідують райони. Створюють і ліквідують. Якщо зараз буде, скажімо так, із парламентської фракції там групи, декілька опозиційних груп, да? Бажання і якийсь хороший юрист, який розуміється на конституційному праві, то тоді всі результати місцевих виборів можна просто оскаржити в Конституційному суді. Тому що не може бути таке, що одним документом створюють і ліквідують. От без зазначення. Ну, це питання якраз до наших гостей, я думаю, що запис буде переданий, я думаю, що вони над цим задумаються як мінімум. Ну, що хотів би сказати про наші справи. От. Дуже добре, от Григорій Віталійович, він нагадав цей процес, як це відбувалося. Так, відбувалося досить важко, тому що ще, от, ви знаєте, що в січні цього року цю формулу «Один район, одна громада» намагалася дуже тісно і протягнути через Кабінет міністрів, це якраз ця людина, яка зараз сидить за хабар, наш минулий голова обласної адміністрації, він очолював цей рух. Дуже добре, що нам допомогли і цього не сталося. Але ж ми повинні розуміти, що це не тільки довіра від людей, це дуже велика відповідальність. Якщо ми це все створили, то ми повинні щось запропонувати людям. Це ж ми для чогось створювали, правильно? Ну, у нас в лютому місяці, ми з вами вже зустрічалися, у нас була досить велика, багато людей були присутні. От, і я презентував наш план, перспективний план розвитку Побузької об'єднаної громади. Він розрахований якраз на період повноважень всієї ради. От, це буде відбуватися не за один рік, от, але якщо ми будемо так поступово по кожній галузі якісь заходи робити з цього плану,
От, то обов'язково Побузька буде саме тим селищем, про яке всі мріють, яке всі пам'ятають. От, щодо себе, ну, Тимур сказав про те, що да, наша Побузька об'єднана громада, громадське об'єднання, от, зараз розглядає дві кандидатури на голову Побузької об'єднаної громади. Це Григорій Віталійович Комашко і це Січко Андрій Іванович. От, як далі буде, дякую. Як далі буде, це поки що, скажімо, питання, тому що до виборів ми повинні підійти з якимось результатом. От, і ми будемо дивитися, у кого який результат, от, і кого ми будемо підтримати. От, щодо себе. Так, у мене це рішення досить важке, воно нелегке, тому що у мене життя склалося вже в іншому місті. От, і сім'я, будинок, і робота. От, але ж для мене дуже важливо, що те, що я бачу. А я бачу наступне. Те, що ми зробили, це результатами нашої роботи можуть скористатися люди випадкові. Люди, які на це все дивилися зі сторони, і зараз вони себе позиціонують як самі великі децентралізатори, як люди, які дійсно достойні того, щоб очолити наш рух, нашу громаду. Я вам скажу, що ну, ми докладемо всіх зусиль, щоб цього не було. Якщо потрібно, то я зроблю цей шаг, крок, і дійсно перейду сюди, якщо люди мене оберуть, я буду працювати. Дякую. Дякую. Мені дуже приємно це описи, дякую. Ну, щодо того, яким чином ми бачимо розвиток нашої громади. Перспективний план, так, це окреме відео, там досить розгорнуто все було сказано мною. От, але щодо основних моментів, я хотів би повторитися, тому що це дійсно важливо. Мої опоненти кажуть про те, що от бачите, написав перспективний план, більше ти нічого не написав і не зробив. Досить смішно це чути, тому що, ну я скажу так, що мною особисто написано більше десятка наукових статей щодо розвитку Побузької об'єднаної громади, майбутнього розвитку. Стосується це, починаючи від економіки, геології і до туризму. Ці статті, вони були опубліковані в багатьох наукових виданнях. Більшість з них було у наукових виданнях мого рідного Київського університету національного Шевченка. От. То я можу це все представити, і це не просто так, це витрачений на це час і досить така серйозна аналітика. Але ж, щодо того, яким ми бачимо розвиток нашого Побузького, ну, по галузях освіта, медицина, соціальна політика, інвестиції і так далі. От, мені дуже приємно спостерігати те, що зараз відбувається там з Побузькою школою, тому що, бачите, нещодавно була комісія досить така висока, да? Із області люди, із району люди, то вони візуються і гордяться тим, що досить значна інвестиція вкладена в реконструкцію Побузької школи. От, це добре, тому що там навчаються діти, і діти повинні навчатися і бути в досить хороших умовах. Це завжди повинно бути, і у всіх. Але ж, щодо інвестиції, яка туди вкладена, це навіть питання не до розпорядника коштів, ну, мається на увазі не підрядної організації, Василь Миколаївич, я думаю, що мене підтримає, а до проєктанта, правильно? От яким чином проєкт по реконструкції він вартує більше 80 мільйонів, для мене не зрозуміло. 82,6 мільйона. Ну, добре, це таке, це справа, добре, що це є, добре, що Побузький ліцей – це базовий навчальний заклад. Нічого немає, вони зробили тільки фасад, а там нічого немає. Криші немає, столової немає, там внутрі школи нічого не зроблять. Парт нема, ми парти купляємо, столи для вчителів. Щось ну, дуже довго, дуже довго. Дуже довго. Що ж вони зробили 82 мільйони? Абсолютно. Фасад, покрасили, просили. Так, я розумію. Результат але ж, багато.
Да, дуже багато запитань до цього процесу, я це дуже добре розумію. Тому що у людей, ну, коли відкриваєш файли Прозоро, то ти розумієш, про яку суму йдеться, а коли ти маєш кінечний результат, і коли люди здавали кошти на вікна, а зараз їх демонтували, їх ті ж самі поставили, ну це, да, це виникає запитання. Але я кажу про те, що взагалі добре, що це відбувається. Добре, що це відбувається, тому що діти повинні навчатися в хороших умовах. От. По-друге, дуже наболіла тема щодо, до речі, щодо освітніх закладів, буде необхідно у наступній програмі, обов'язково необхідно розробити програму, освітню програму на Бобуську об'єднану територіальну громаду, щоб кожен навчальний заклад і до шкільного виховання заклад, він нікому разі не закривався, щоб не було так, як з Липовенською школою, що її закрили, і люди навіть про це аж потім знали. Тому що ну, там є, були певні об'єктивні причини з цього, але ж це недопустимо. От, щоб цього не було, щоб кожна школа, кожен садочок. Чули там за Різбур'яна. Ну є питання. Школа нова. От, щодо медицини, це, ну, я думаю, що всім погодяться, що це сама наболіла тема. От, всі це знають, всі це розуміють, і мені це теж дуже близько, тому що ну, вся моя сім'я працювала в Бобуській лікарні, я в тому числі працював свого часу. От, і зараз те, що відбувається взагалі з лікарнею, ну це злочин, вибачте, це злочин. Дуже чітко є Конституція України, закон прямої дії, 5 стаття Конституції України визначає, що неможливо, заборонено закривати чи якимось чином зменшувати штат, ну зменшувати штат, це неправильно, закривати медичні установи, лікарні і медичні установи. Я вам скажу, що те, що відбулося, що зараз із нашої лікарні залишилося там буквально там денний стаціонар і поліклініка. От, за цим всім є люди, обличчя, які ініціювали цей процес. Є люди, обличчя, депутати, які голосували за це. Є люди, обличчя, які ці документи, всі накази підписували. Розумієте? От ми кажемо, що так сталося, а воно ж чомусь сталося. Хтось це зробив, розумієте? Оце все необхідно, а це обов'язково необхідно зробити. Підняти ці всі документи і цих людей на підставі статті Конституції 5 просто ну, притягнути до відповідальності. 49-та, да? Я вибачаюся. Дякую, Андрій Андрійович. Краще якось. Так от. Я про що хотів ще сказати, що да, те, що відбувається з лікарнею, це необхідно виправляти. І причому терміново. Але це повинна бути ініціатива місцевої ради. От голова місцевої адміністрації ради, він повинен їхати в облздрав, він в Міністерство охорони здоров'я, він повинен надавати свої запити до Верховної Ради, щоб йому надавали ці документи, він повинен кричати про те, що у нас 7 тисяч населення, населений пункт і плюс ще 3 тисячі населених окружні сели, що будуть входити до нашої ОТГ, залишилися без лікарні. Про це потрібно кричати, не сидіти на місці, а кричати, розумієте? Правильно Тимур каже, що поруч знаходиться підприємство повищеної небезпеки. Я поэтому по лікарні, я сразу скажу, значить, 20 днів назад я відправив депутату. Попросили меня люди с нашего поселка подписи дали все нашему депутату. Так. 20 дней проходит, уведомление мне пришло, 9 числа им вручено. До сих пор ответа нету. Так? Значит, отправили сейчас Разумкову, отправили, по-моему, кругом сейчас отправили. Это уже Кинощук занимался. Но отправили кругом. Вот. Но это опять же занимается-то. Должны заниматься и депутаты, по-моему. Ну да, місцева влада повинна займатися. Влада, кожен депутат повинен зібрати. Да. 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 Вот именно. Абсолютно я з вами згоден. Не говорите. Да. Я абсолютно Інокентій Михайлович, да?
Інокентій Михайлович, я абсолютно з вами згоден. І я вам скажу таким, таке, що дуже добре, що взагалі в Бобуському є люди, які є ініціативними. От, Інокентій Михайлович, скільки я його пам'ятаю, він у складі кожної ініціативної групи. І це дуже чудово, що є такі люди. І людина не просто сидить на місці, він щось робить, він пише, він звертається і звертає на це увагу громади. От. І Бобуську лікарню необхідно відновлювати. От як би там не було, їй потрібно, ну тому що ми пам'ятаємо, які були у нас відділення, це 5 відділень, це педіатричне, терапевтичне, лор-відділення, гінекологія, хірургічне відділення, роддом. Ну це було дуже, дуже серйозний заклад, який надавав... У меня документы так. Все есть, подписи там есть. Мы отправляли, тогда отправляли в область, у меня документы до сих пор лежат. Так. В область отправляли в Киев, значит, даже ответы есть. Угу. Вот. Ну, дуже добре. Так, я слухаю. Андрей Иванович, да. Ну, пока будут выборы, до выборов лекарню нашу растащат. Стоматологическое отделение уже закрывают. Уже закрывают. Еще что? Рентген-кабинет. Говорит, очень старый. Уже, он там, да. Все, его списывают, кабинет закрывают. Врачей, это, флюорографию тоже так же, тоже старый инструмент. Да. Он из строя выходит, их закрывают. Все, закрывают. И увольняют, и все. Вот все, надо пока до выборов, ну хоть какие-то меры принимать, хоть чтобы оставить вот эти стоматологические отделения, да. Эти рентгены. Ну хоть что-то надо делать. Ну вот пишет Иннокентий, я бегаю, тоже что-то такое хочу. Це дуже добре. Ні, це взагалі, да, я розумію, про що ви кажете. Робочий поселок, столько людей, столько дітей, і оставить без рентгена, без флюорографії. А ви розумієте, я трошки, ну, я маю медичну освіту, я розуміюсь, про що йдеться, і я вам скажу, що без цих складових, от що ви назвали, без рентгенкабінету, без стоматології і так далі, це взагалі, ну, лікарня неспроможна. Ну, вона не може називатися лікарнею. Це заклад первинної медико-санітарної надання послуг. Все. Не більше. Знаєте, давайте ми вже домовилися з Інокентієм Михайловичем таким чином, що я буду зустрічатися в Києві з помічниками, по-перше, от нашого народного депутата, от, а потім з народним депутатом, з Юрієм Кузбітом. От, і давайте ці ваші листи будемо піднімати, і хай людина бере їх, от, зачитує. Ну, це, вибачте, дуже серйозна штука. 10 тисяч населення залишилося без лікарні, фактично. От, хай він бере з трибуни Верховної Ради, про це на всю Україну говорить, щоб ці очільники Міністерства охорони здоров'я, щоб вони про це про щось задумались. Я розумію, що вони там такі дуже гарні, лозунги, да, у всіх. От у нас в рамках медичної реформи ми можемо оптимізувати це. Так оптимізувати чи закрити? Під цим оптимізувати, вони ж закривають все. Це ж неприпустимо. Ну, ну нас своє болить. От з приводу Бобуської лікарні дуже болить, от повірте. Будемо цим займатися. По-третє, я хотів би сказати декілька слів про соціальну політику. Ну, необхідно розробити, ну, досить складно це робити зараз, тому що не вистачає бюджету. Для того, щоб не були такі соціальні програми, як підтримка онкохворих, допомоги інвалідам та одиноким людям, регулювання кількості та стерилізації бродячих тварин, у нас такий рух є в Бобуському, це дуже добре, що він є. От, на це необхідні кошти, це повинен бути бюджет розвитку. Бюджет розвитку буде вже у нас в наступній каденції, коли ми пройдемо вибори, у нас вже буде, ну, досить нормальний бюджет для того, щоб ці всі програми наповнювати коштами. Тому що без коштів вони, ну, взагалі не спроможні ні на що. От. Щодо соціальної політики, ну, досить багато на мене тут написано, і я ці всі напрацювання, це
перспективний план розвитку Побузької громади. Обов'язково зараз ми надрукуємо, і ми будемо розповсюджуватися між людьми, тому що люди повинні бачити, що у нас ми не йдемо на вибори не просто, як люди, як хороші там господарники там, і так далі, як хороші люди, а зі своїми напрацюваннями. От щодо інвестицій, дуже добре, що у нас буде бюджет, і досить значний бюджет – це наші податки. Фактично наші податки, тому що це податки від Побузького заводу. Але ж це не основне. От я вважаю, що основним джерелом надходження до Побузької об'єднаної громади, до бюджету – це повинні бути інвестиції. А щодо цього, людина, яка повинна очолити Побузьку громаду, він повинен розумітися на таких поняттях, як бюджетний процес, як дохідна і видаткова частина бюджету, з чого вона складається, яким чином взагалі можна на це впливати, до кого звертатися, інвестиції, які залучати, під які гарантії залучати. Це досить складно. Тобто людина, яка повинна очолити Побузьку громаду, він повинен бути ефективним менеджером. Ефективним менеджером. Сучасним. Тому що світогляд і світ взагалі дуже змінюється. Він кожен день змінюється. Якщо людина не навчається, нічого не сприймає нового, то вона не спроможна бути конкурентною. Не спроможна бути конкурентною. Це повинна бути сучасна, досвідчена людина. Так, інфраструктура, ЖКХ, транспорт. Бачите, це три слова я сказав, я бачу вже в ваших очах, що дуже багато запитань, тому що Побузьке дійсно, що інфраструктура, що ЖКХ, що транспорт, це речі дуже наболілі, дуже наболілі. Тому що зношена абсолютно вся інфраструктура щодо ЖКХ. Водопостачання, водовідведення. Списуються якісь кошти. Мені Тимур каже про те, що мільйони уходять на ремонт колектору. Мільйони уходять. Де вони ці кошти? Що вони роблять? Що вони роблять? А я бачу, я вже про це казав, я відкриваю програму, районну програму соціально-економічного розвитку району Голованівського. Це ще було на минулий рік. І бачу, що в рамках цієї програми заплановано в минулому році будівництво на вулиці Степовій водонабірної башти і заміна повністю цього каналізаційного колектору в Побузькому. Хто про це знав взагалі? Ніхто про це не знав. Просто цей документ потрібно було знайти, а це досить складно знайти його, розумієте? І він складається більш 100 сторінок. І це знайти, розумієте? Чому у нас нічого немає? От ми живемо про те, що немає коштів, немає влади. Тому що у нас таке ставлення до цієї влади. Тому що ми вибираємо влади, а потім з нею не питаємо. Якщо ми тебе вибрали, то будь ласка, відповідай нам, що ти зробив для свого селища, чи для своїх людей, які тебе обрали. От вони якимось чином ці кошти якось планують, потім не виділяють, потім вони йдуть якимось субвенціями на інші цілі і все. Вроді як написали, добре написали, а нічого не зроблено. І ми як були з нашим старим колектором і без водонабірної башні, так ми і залишаємося. Можна говорити багато. Тому що тут ще багато пунктів, які дуже важливі, повірте. Але для мене скажімо, стоїть одне питання. Чи люди, вони здатні і готові сприйняти щось нове? Не старий підхід, який до цього існував завжди. Що у нас є кум, знайомий, брат і так далі, і так далі. От ми цю людину знаємо, там він мій свояк, я за нього буду голосувати. А то, що ця людина, що вона буде робити після того, як його оберуть, ніхто не задумується. Розумієте? Тому я дуже прошу вас всіх на цих виборах, які будуть відбуватися,
Ну, Тимур правильно сказав, не голосуйте серцем, тому що це дуже таке. Да. Невідповідальний, безвідповідальний, нестійкий орган. Треба трошки думати. Трошки думати, виважено думати і думати якраз на майбутнє. Все, я вам дуже вдячний. Дуже вдячний. Давайте, може, поки я розумію, що Тимур. Бачите, ну трошки люди нас підвели, ми будемо, да, дуже добре, що ми поспілкувалися з вами. І так, я дуже хотів би, щоб ми трошки поговорили в режимі, да, запитання, відповідь, якщо ми здатні дати відповідь, так. Ну я вже дам ті документи, от, які у мене є, Андрій. Так, так, так. І ще одне, потім по факту пошлю. Не одно, наверное, несколько, потому что отправляли кабинет министров и отправляли этому Разумкову вот, по больнице. Разумкову теж, да, отправлял? Да. Вот, поэтому я возьму, это отправлял Кинощук и этот самый врач. Вот. Поэтому документы я возьму по швену. Добрый. Щодо цих звернень, я особисто подбаю про те, щоб ці документи, ну, якимось чином отримали свій розвиток, тому що це неможливо, щоб вони просто... Депутат должен же ответить. Так. Таке время. Ми його пригласили, я пригласив, я там написав, прийти сюди, на місці розібратися. Так, так, так. Где? Ну, розумієте, зараз будуть вибори, вони зараз всі тут будуть. Ми там зайняті. Трошки ближче до виборів, повірте, буде тут досить часто і народні депутати, і інші депутати, обласні, районні і так далі. Всі партії тут будуть кругом вас проводи водити, тому що необхідно всім показати результат. От у нас чомусь так відбувається, що всю каденцію сидять роками, нічого не роблять. Так, да, хто більше гречки. Ні, ну нас вже люди трошки в цьому плані там і згоден, і не згоден. Люди трошки помірковані, вони гречку візьмуть чи там щось в кармани собі візьмуть, але все ж таки голосують так, як вони вважають за необхідне. Трошки люди вже в цьому плані, ну, я думаю, що більш відповідально ставляться. От, а так, да, будуть вибори, ближче до виборів, то дуже багато партій будуть і дуже багато будуть пропонувати, дуже багато щось будуть робити, покрасять, може, тут якісь лавочки, постановлять якусь цю дитячу, цю майданчик дитячий, і всі будуть хлопати. Але ж, велике прохання до всіх, обирайте людей, які йдуть чіткою програмою. Чіткою програмою дій, щоб це було відповідально і було за що спросити, тому що лозунги, вони закінчуються, і оці всі покраски там і так далі, ці майданчики, вони закінчуються на другий день після виборів. І їх вже не буде ніколи, от повірте. Людина, якщо стала вже при владі, все, от, все закінчиться. Це моя особиста думка. Я думаю, що всі її розділяють. Що, значить, що? Так, будь ласка. Я як врачу тепер, значить, ми обращались в область, значит, ответа не получили до сих пор по сероводородной воде у нас. Есть такая, вот, да. Типа синяка, так? В Восточной Украине больше нигде нет, только наши скважины. Тут, у нас 81-я, так? Значит, почему? Значит, у меня даже расчеты лежат, экспедиции сделаны, сколько куда надо денег. Все, пожалуйста, деньги. Якщо це скважина, вона знаходиться на території от цієї, яка буде Попуська об'єднана громада. Капітанка, да? Я про це чув від моїх сусідів, я про це чув. Ви знаєте, досить класний взагалі вид бізнесу, тому що ну, існує. Вон больниця є. Ну, вон больницю возьми. Не возьми, а сделай туда. Так, бачите, як. Слушайте, дуже красиво розказуєте, програму так отлично, от юриста, все. Но треба зустрічатися на заводі непосредственно. В Плавцях має 350 чоловік, перша зміна буде 150. Обживовується, там 250 буде, там 170 чоловік.
Там надо говорить, а що ти 20 чоловік розказуєш? Це я розумію. Дивіться, дуже вдячний на це слушне зауваження. За це слушне зауваження, знаєте чому? Тому що сьогодні у нас з Тимуром відбувалася зустріч якраз з головою профкому, профсоюзного комітету, комбінату. Зараз генеральний директор, він у відпустці. Це я йому телефонував. Він мені телефонував, а я бачу, що припущенлювися. Ми ще з ним переговоримо обов'язково. От, і у нас домовилися ми про таке. Я не знаю, чи це, скажімо, буде мати свої наслідки, ця розмова, але я дуже на це сподіваюся. А домовилися ми про таке, що кожен кандидат, який буде висувати свою кандидатуру на голову об'єднаної територіальної громади, він буде мати паритетне рівне право з іншим щодо донести свою програму, свою думку перед працівниками комбінату. Буде, як з його слів, будуть виділені місця для того, щоб кандидат міг вивести свою програму, от щоб люди могли познайомитись, і щоб не виділити зал для того, щоб провести дебати між кандидатами. Будь ласка, це були сьогодні слова голови правкому. Я дуже сподіваюся на те, що ці слова вони відверті, от правдиві. А щодо того, як це буде розвиватися, вже ми будемо розмовляти з генеральним директором комбінату. На жаль, правком, у нас є правком. Продовжний правком, так. Їхні слова нічого не слова. Бачите. Прогресивний директор, молодий товариш. Директор по производству, Рудик Полизовань. Так, в відпустку. Це і зараз виконує обов'язки. Там треба говорити з людьми. А вони виходили на завод через правком. Згоден з вами. Ви бачите, от у нас ми сьогодні дуже важливу тему затронули, але давайте от буквально ще 3 хвилини я свою думку з цього приводу висловлю. У нас була розмова про те, що у нас якось так традиційно склалося, що завод, він надає свою кандидатуру на очільника Попуської ради, селищної ради. От, а потім відбуваються такі речі, що... Він вталкує. Скажімо так, вони лобіюють кандидатуру, да. І відбувається так, що людина не спроможна нічого зробити, тому що немає ні бажання, ні розуміння, ні досвіду. От, і він йде з протягнутою рукою до заводу і дає мені кошти на вивіз мусора, на ті речі. А для чого це робити? Для чого це робити, якщо краще підтримати людину, яка дійсно розуміє, яким чином це зробити, дійсно може це зробити, от, ну я думаю, що це буде вигідніше самому заводу. Ми про це говорили сьогодні. А для чого це робити, я тобі просто скажу, що тут я сама ніколи не робила на заводі і вважаю, що бідам і не робить. Ну факт тому, що люди, які працюють на заводі, вони все время кажуть, ми ж працюємо на заводі, то завод нам і дасть, а якщо від заводу нікого не буде, то нам і нічого не дадуть. А, чому? От і все. Поэтому у нас люди не думають. Їх пролобірували з заводу, вони вибрали, тому що це сказав завод. Ми ж працюємо на заводі, нам гроші платять, у нас завод закриється, нам буде торба. Да, я розумію. Є така дуже класна приказка з цього приводу, я люблю казати в таких випадках на російською, звучить як лучше сумним потерять, чим з дураком найти, розумієте? От, краще поставити людину і потім з нею вести якийсь діалог, ну як поставити, підтримати людину, яка дійсно там має і знає і так далі, і досвід. Чим поставити людину, яка буде неспроможна цього робити, а потім ще вислухати від всіх жителів Попуського, що це ж ви його поставили, чому вони не несете від нього? Так це самі жителі Попуського, правильно? Так. Винувати тебе. Ну. Сережа у нас отработав один срок, він щось за цей срок зробив? Бачите, от все. Не зробив. Прийшли на другий срок і вибрали. Тому що прийшло виборців 100 чоловік, правильно? І цей раз його виберуть так само. І тепер він опять він другий срок собі отработав 10 год. Що ми бачимо? Ми нічого не бачимо в цьому поселку. Нічого, ніде за 10 років нічого ніде не зроблено. Правильно, як Тимур казав, 30 яєць на площі. Що ж ти казав? А, і 20 фонарів, це за 10 год, що ми заслужили. І забор.
Вокруг памяти. І заборчик, да, вокруг пам'ятника, де бабушки нас пішли. Скажімо так, Сергій Павлович, в мене до нього нормальне ставлення, ми з ним спілкуємося, він в мене в гостях був і в Києві, от, в офісі. Я навіть не про Сергія Павловича кажу. Я до нього не кажу, я його не знаю, я до нього просто не кажу. Я кажу про те, про думку наших мешканців, наших людей, які настільки інертні, які настільки не хочуть підняти свою задницю, вибачте, і зробити для себе добре. Оце Бога. Я розумію, Ну, я з цього приводу скажу тільки так, що це залежить у великій мірі від очільника. Якщо буде розуміння, якщо буде людина, яка буде формувати думку людей, то я думаю, що все буде. Не раз у год, а кожен день. Будь ласка, хто ще хоче висказатися?